Шокуючі кадри з'явилися у мережі. Це відео із камер поліції. На ньому чоловік дуже схожий на нардепа від «Слуги народу» й очільника Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергія Бабака. Веде себе він так неадекватно, тому що, можливо, перебуває під дією наркотиків. У такому стані поліція нібито затримала чоловіка на блокпості 17 грудня торік і доставила до психоневрологічного диспансеру, написав у своєму Фейсбуці екс-нардеп Ігор Мосійчук. Офіційного підтвердження цієї інформації наразі немає. Сам чоловік також на це відео поки не відреагував. Тим часом користувачі соцмереж коментують допис активно. Люди обурені такою поведінкою, ймовірно, нардепа Сергія Бабака. Щодень то краще. Ганьба! Хто його обирав, нехай подивляться на свого обранця і виходять з вимогою зняти його. Який сором за нашу державу, це просто жах. Сергій Бабак став народним депутатом від «Слуги народу» у 2019-му. З того часу він очолює освітній комітет Верховної Ради. Та його неодноразово ловили на академічній недоброчесності. Бабак став плагіатором 2019 року за версією групи науковців «Дисергейт». У його дисертації за 2016-й фахівці знайшли плагіат з російських джерел та ненадруковані книги з майбутнього у списку літератури. А в травні цьогоріч він відмовився від ступеня доктора технічних наук через черговий знайдений плагіат. Марта Занюк, телеканал НТА.